Як виявилось, новина, що Кріс Браун має 9-місячну доньку, шокувала не тільки увесь світ, а й його дівчину Кару Чітран. За даними джерел, неочікувану звістку вона дізналась, як і всі, із випуску новин. Нагадаємо, учора стало відомо, що у 25-річного співака є донька від моделі на ім'я Нія, із якою Кріс давно знайомий. І не тільки він. Як повідомляє видання TMZ, Каручі і Нія неодноразово проводили час разом, що підтверджують спільні світлини. Окрім того, Нія знялась у декількох кліпах колег Брауна. Щодо Тран, її реакцію на батьківство бойфренда, із яким вона уже більше 5 років, було неважко передбачити, оскільки результати тесту на батьківство не залишають сумнівів у зраді коханого, вона вирішила поставити остаточну крапку у їхніх стосунках. На своїй сторінці у соціальній мережі красуня написала: «Одна людина не може стільки витримати, усього найкращого Крісу та його родині. Досить із мене драми». Що ж, хоча парочка неодноразово розбігалась і до цього, у їхнє примирення віриться важко. Браун ніколи не приховував, що моногамія дається йому непросто. Важко бути із кимось і при цьому залишатись 25-річним секс-символом. «Я люблю мою жінку, але вона знає, мені подобається бути серед дівчат», – заявляв в інтерв'ю Браун. Схоже, маленька дівчинка у плани Каручі зовсім не входила.